Розділ п'ятий Відвідувач приходить за нашим оголошенням. Напруження сьогоднішнього ранку виявилося надто великим для мого кволого здоров'я, і в другій половині дня я почувався зовсім виснаженим. Після того, як Холмс подався на концерт, я ліг на диван і спробував заснути хоч на пару годин. Та дарма, мій мозок був украй збуджений усім, що трапилося, в ньому юрмилися найдивніші фантазії і припущення. Щоразу, як я заплющував очі, переді мною виникало спотворене, мавп'яче обличчя вбитого, і враження, яке воно на мене справило, було таке жахливе, що я чомусь не відчував нічого крім вдячності до того, хто спровадив. Власника цього обличчя на той світ. Ще ніколи риси людського обличчя не промовляли так красномовно про наймерзенніші пороки, як риси обличчя Еноха Дже Дребера з Клівленда. Проте я визнавав, що повинно торжествувати правосуддя, і тому порочність жертви не є виправданням в очах закону. Що більше я думав про це вбивство, то неймовірнішою здавалася мені гіпотеза Холмса про те, що Еноха дребера отруєно? Я пригадав, як він нюхав губи мертвого і, безумовно, виявив щось таке, що наштовхнуло його на цю думку. Але з другого боку, якщо не отрута, то що ж спричинило смерть Еноха Дребера? Оскільки немає ні ран, ні ознак того, що його задушено. Знову ж таки, чия кров так густо розлилася на підлозі. Слідів боротьби не залишилося, крім того, жертва не мала зброї, якою могла б поранити свого супротивника. Я відчував, що, поки ці запитання не дістануть відповіді, ні мені, ні Холмсу, буде не до сну. А втім, його спокійно, впевнена поведінка, переконувала мене, що він уже виробив теорію, яка пояснює всі факти, хоч я ніяк не міг збагнути, у чому вона полягає. Додому Холмс повернувся дуже пізно, так пізно, що я зрозумів він затримався не тільки на концерті. Обід був уже на столі, коли він з'явився. Це було чудово, сказав він, сідаючи за стіл, Пам'ятаєте, що сказав про музику дарвін. Він твердить, що здатність створювати музикальні звуки і відчувати їх, виникла у роду людського задовго до здатності говорити. Мабуть, через це музика й впливає на нас так глибоко, у наших душах живуть. Невиразні спогади про ті туманні часи, коли світ ще не вийшов з дитинства. Досить смілива думка, зауважив я. Думки в людини, якщо їх призначення полягає в тому, щоб пояснити природу, повинні бути такі ж сміливі, як і сама природа, відповів він. Але що трапилось? Вас не можна впізнати. А, це пригода на Брікстон Роуд зовсім вивела вас із рівноваги. Сказати правду, так і вивела, погодився я, хоч після Афганістану мені слід було б бути більш товстошкірим. Я бачив, як під Маявандом моїх товаришів посікли на капусту, й то не втратив самовладання. Розумію, пригода на Брікстон Роуд це таємниця, а таємниця збуджує уяву, бо де немає уяви, там немає жахів. Ви бачили вечірню газету? Ні. Там уміщено зовсім непогане повідомлення про це вбивство, проте в ньому не згадано. Що коли підняли тіло, то на підлогу впала жіноча обручка, і добре, що не згадано. Чому? Ось прочитайте це оголошення, відповів Холмс. Я розіслав його в усі газети ще вранці, зразу ж після того, як ми там побували. Він кинув мені через стіл газету, і я подивився на позначене місце. Це було перше оголошення в колонці під рубрикою знайдено. На Брікстон Роуд цього ранку говорилося в ньому на Бруківці між шинком Білий Олень і Холенд Гроу знайдено золоту обручку звертатись до доктора Вотсона Бейкер Стріт 221 Б сьогодні між восьмою і дев'ятою годиною вечора. Пробачте, що я скористався вашим прізвищем, сказав Холмс. Якби я назвав своє власне, то хто небудь з тих двох йолопів із скотланд Ярду міг би побачити його і втрутитися в справу. Та це нічого, відповів я. А що я робитиму, коли хто небудь прийде? Адже в мене немає обручки? Та ні, ось вона, сказав Холмс, кладучи мені на долоню якусь обручку. Ці цілком досить. Майже точна копія знайденої, і хто, на вашу думку, відгукнеться на оголошення. Ну, звичайно, чоловік у коричневому пальці, наш друг з червоним обличчям і в черевиках з квадратними передами, а якщо сам не прийде, то пришле свого підплічника. А він не подумає, що це занадто небезпечно, аж ніяк. Якщо я правильно розумію ситуацію, а в мене є всі підстави вважати, що це саме так, цей чоловік швидше поставить на карту все, ніж згодиться втратити обручку. На мою думку, він опустив її, коли схилився над тілом дребера, і не помітив цього. Він виявив пропажу тільки після того, як пішов з будинку і прибіг назад. Але побачив, що там через його власну дурість адже він не погасив свічку, вже товчеться поліція, він мусив удати п'яного, щоб відвести від себе підозру, яку могла викликати його поява біля хвіртки. А тепер поставте себе на місце вбивці. Після того, як він продумав становище спочатку до кінця, до нього, очевидно, Дійшло, що обручку, він цілком, можливо, загубив на вулиці, коли вийшов з будинку. Що тоді він робить? Та нетерпляче чекає вечірні газети, сподіваючись побачити оголошення про обручку серед інших знайдених предметів, його очі, звичайно, аж спалахують, коли знаходяться оголошення. Він сповнюється невимовною радістю, з якої речі йому боятися пастки, на його думку, ніхто не побачить зв'язку між обручкою і вбивством. Він прийде, обов'язково прийде. За годину ви його побачите. А що далі? О, далі. Я сам матиму з ним справу. У вас є зброя? Є старий армійський револьвер і кілька патронів. Краще почистіть його і зарядіть. Людина він, безперечно, відчайдушна, і хоч я застукаю його зненацька, але треба бути готовим до всього. Я пішов до себе в спальню, зробив так, як він порадив. Коли ж повернувся з револьвером, зі столу було вже прибрано. А Холмс поринув у своє улюблене заняття, награвав на скрипці. Інтрига стає дедалі складнішою, сказав він, коли я війшов. Я тільки що одержав з Америки відповідь на свою телеграму. Моє розуміння злочину правильне. Тобто жадібно спитав я, Моїй скрипці потрібні нові струни, мовив Холмс. Покладіть револьвер у кишеню. Коли прийде той тип, розмовляйте з ним звичайним тоном. Усе інше я беру на себе, не злякайте його надто суворим поглядом. Уже восьма година, сказав я, глянувши на годинник, так він, мабуть, буде з хвилини на хвилину. Прочині трохи двері досить, а тепер вставте ключ зсередини. Дякую. Вчора я надибав незвичайну книжку про міжнародне право, видану латинською мовою у Ульєжі в 1642 році. Голова Карла ще міцно сиділа у нього на плечах. Коли було надруковано цей томик у коричневій обкладинці. А в чиїй друкарні? В якогось Філіпа де Круа. На форзаці вицвілим чорнилом написано з книг вільяма Уайта. Цікаво, хто був цей Вільям Уайт? Мабуть, якийсь дійшлий правник з сімнадцятого століття. Почірко нього. І судівськими закарлюками. А ось, здається, і той, на кого ми чекаємо. І зразу ж я почув пронизливий дзвінок. Шерлок Холмс тихо підвівся й посунув свого стільця ближче до дверей. Ми почули, як служниця пройшла коридором, потім різко клацнуло, це вона відсунула засувку. Тут живе доктор Вотсон. Спитав дзвінкий, але досить різкий голос. Ми не почули, що відповіла служниця, але двері зачинилися, і хтось почав підійматися сходами. Непевні кроки, човгання. На обличчі Холмса, коли він почув це, промайнуло здивування. Кроки повільно наблизилися, в двері боязко постукали. «Увідіть!» – гукнув я. У відповідь на мій дозвіл до кімнати замість дужого чоловіка війшла стара, зморшкувата баба. Яскраве світло, здавалося, на мить засліпило її, вона зробила реверанс і зупинилась, кліпаючи сльозавими очицями і нервово намацуючи щось у кишені тремтячими пальцями. Я глянув на свого компаньйона. Вираз його обличчя був такий нещасний, що мені коштувало величезних зусиль не розреготатися. Старе Луб'я видобуло вечірню газету і тицнуло пальцем у наше оголошення. Ось чого я сюди прийшла, добрі джентльмени, — мовило воно знову присідаючи в реверансі, — Через золоту обручку на Брікстон Роуд. Це мої дочки салі, вона тільки. Дванадцять місяців, як вийшла заміж, а її чоловік плаває стюардом на пароплаві. І що він скаже, коли з'явиться додому й побачить жінку без обручки, то це страшно й подумати, бо він такий, що не приведи Бог. Особливо коли хильне. Уявіть собі, вчора ввечері пішла в цирк з. Це її обручка? спитав її. Слава тобі, господи. вигукнула стара. Ось уже в салі зрадіє, а в бручках її. Право її. А яка ваша адреса? спитав я, беручи в руки олівець. Дункан-стріт, тринадцять, силу сюди допленталася. Брікстон Роуд не знаходиться між цирком і хаунздічем, гостро мовив Шерлок Холмс. Стара обернулася й уїдливо подивилася на нього своїми червоними очицями. Джентельмен спитав мене про мою адресу, відказала вона. А Салі живе в Пекхемі на Мейсфілд Плейс у третьому номері. А як ваше прізвище? Моє Соєр, а доччини Деніс, бо вийшла вона за Тома Деніса. Хлопець він кмітливий, тверезий». Поки в морі, на пароплаві про нього, гарні думки, та коли він на березі, то тут вам уже і жінки, і шинки, і. Ось ваша обручка, місіс Соєр, перебив я стару, підкоряючись знаку свого компаньона. Вона, ясна річ, належить вашій дочці, я радий, що маю можливість повернути її законній власниці. Бурмочучи слова подяки, закликаючи на мене Боже благословення, старе луб'я сховало обручку в кишеню й почовгало сходами вниз. А Шерлок Холмс ледве за відвідочкою зачинилися двері, схопився на ноги і кинувся в свою кімнату. За кілька секунд він повернувся в довгому пальці і шині хустці. Я йду слідом за нею, квапливо мовив він. Вона, очевидно, спільниця і приведе мене до нього. Чекайте мене тут. Не встигли двері внизу зачинитися за старою, як Холмс уже спускався сходами. Дивлячись з вікна, я бачив стару, яка немічно шкандибала протилежною стороною вулиці і її прислідувача Холмса, який невідступно тримався на деякій відстані позаду. Або вся його теорія хибна, подумав я, або таким чином він тепер розкриє таємницю. Холмсу не треба було просити мене дочекатись його, бо я відчував, що нізащо не засну, поки не дізнаюся, чим закінчилась його пригода. Холмс пішов близько дев'ятої години. Я не мав уявлення, коли він повернеться, але флегматично сидів у їдальні, посмоктуючи люльку й гортаючи сторінки життя богеми» Анрі Мюрже. Минула десята. Почулися кроки служниці, яка протупала до своєї кімнати укладатися на ніч. Ось уже й одинадцята, повз двері до їдальні знову пролунали кроки, цього разу значно солідніші. то статечно з тією ж метою пройшла до себе хазяйка. Була майже дванадцята, коли до мене долинув різкий звук ключа, яким Холмс відсунув засувку американського замка. І як тільки він увійшов, я зразу зрозумів, що його спіткала невдача, задоволення й досада, Боролися на його обличчі. Нарешті перше раптом узяло гору, і він щиро засміявся. Ні за що в світі не хотів би, щоб про це довідалися скотлен'ярдівці, вигукнув він, кидаючися у крісло. Я стільки з них кипкував, що вони цього мені до смерті не забудуть. А посміятися з самого себе я можу собі дозволити, бо знаю, що кінець кінцем поквитаюся із зловмисниками. Та що трапилося? спитав я. О, зараз я розповім вам дещо собі на шкоду. От та відьма пройшла трохи, а тоді почала кульгати, бо з усього було видно, в неї заболіла нога. Незабаром вона й зовсім зупинилась. І підкликала екіпаж, що проїжджав поз нею. Я зумів підійти до неї зовсім близько, щоб почути адресу, але міг би й не дуже клопотатися про це, бо вона вигукнула, куди їй їхати, так голосно, що було чути її по другий бік вулиці, в Хаунсдіч на Дункан Стріт 13. Виходить, що все правда, подумав був я. І як тільки вона влізла в екіпаж, причепився до нього ззаду. Це мистецтво, яким повинен майстерно володіти кожний детектив. Ну, так ми й покотили, ніде не зупиняючись, поки не дісталися до потрібної вулиці. Я зіскочив, трохи не доїхавши до будинку, неквапливо, немов прогулюючись, пішов уперед. Я бачив, як кеб зупинився, кучер зістрибнув, відчинив дверця та й завмер, чекаючи. Проте ніхто не виходив. Коли я підійшов до нього, він несамовито шукав у порожньому кебі й сипав такою добірною лайкою, якою мені ще не доводилось чути. Від його пасажирки. Не залишилося ні знаку, ні сліду, і, боюсь, він ніколи не одержить плати за проїзд. Розпитавшись у номері тринадцятому, ми дізналися, що будинок належить шанованому доктору на ім'я Ксевік, а про Сойрів або деннісів там ніколи не чули. Невже ви хочете сказати? голосно здивувався я. Що ця кульгава, немічна стара баба на ходу вистрибнула з кеба, та ще й так, що ні ви, ні кучер не побачили її? Яка там обіса стара баба. серцем вигукнув Шерлок Холмс. Це ми з вами старі баби. І це нас пошили в дурні. То був, безумовно, дуже спритний молодик, до того ж неперевершений актор. Грим і одяг у нього були неповторні. Він, очевидно, помітив, що за ним стежать, і втік від мене в такий спосіб. Це доводить, що чоловік, якого ми шукаємо, зовсім не самотній, як я собі уявляв. Навпаки, він має друзів, готових заради нього піти на ризик. Ну, докторе, ви як з Христа знятий. Послухайтесь моєї поради, та лягайте спати. Я справді почувався дуже стомленим, отож охоче йому підкорився. А Холмс залишився сидіти біля каміна, в якому ледь жевріло вугілля, і ще довго я чув уночі тихий печальний голос його скрипки, і мене не полишала думка. Що він обмірковує дивну й складну справу, яку поклав будь що розплутати.